краса не лише рятує світ, а є найкращим подарунком до Дня міста. Це вже вдесяте доводить міст студентство. Та це не звичайний конкурс краси, де важливі лише зовнішні дані. Тут не примітивно, тут не обмірили, общупали, послушали і вибрали. Тут команди. Крім вроди та талантів, кожна з конкурсанток запропонувала свій власний проект допомоги місту. А у переможниці навіть з'явиться можливість ці плани втілити у життя. Тож і пристрасті та переживання дівчат були неабиякими. Переживаю дуже сильно, тому що хочеться зробити цю програму максимум. Пристрасті пристрастями та бажанню себе показати – це не завада. Головне – щира посмішка та позитивний настрій. Дуже позитивне, дуже класне настроєння. Хочеться показати себе от такою, яка я дійсно є, отримати від цього колосальне удовольствие. Я думаю, все буде класно. Цей коктейль глядачам, схоже, прийшовся до вподоби. Тож всі отримали задоволення і кожен подумав про своє. І якщо у можновладців виникло лише бажання з дівчатами потанцювати, то у звичайних студентів просто очі від такої кількості красунь порозбігалися. Получаю удовольствие. Смотрю, конечно, дівчонок завидую, що пройшло время, коли я там мог хоча б потанцювати. Всі дівчатки хороші дуже. Така косоокість не дивна. Рівень конкурсу за останній рік значно зріс. І глядачі не лише цей рівень оцінили, а були щасливими від цього настільки, що дарували поцілунки усім навкруги. Дісталося навіть нашим журналістам. Організація сьогоднішнього праздника перевищає всі наші очікування. Да, ми дуже раді тому, що ми сюди попали. Все просто супер. Крім того, виявилось, що дівчатами можна не лише милуватися та дарувати їм подарунки, а й на душевні теми порозмовляти. Люди, які не просто от вийшли там постояти, з якими можна поговорити, пообщатися, тобто на душевні навіть теми. Найбільш душевною співрозмовницею виявилася студентка університету економіки та права, яка перемогла у конкурсі та отримала купу подарунків та захоплених поглядів. Щоправда, для самої переможниці справжня нагорода зовсім в іншому. Самое главное, это мои друзья, чтобы они подошли ко мне и сказали: «Алиска, это было здорово». И вот я, честно, это будет для меня самая большая награда за сегодня. «Алиска, це було здорово», кажуть і журналісти «Деталей» та бажають переможниці успіхів в реалізації планів щодо допомоги місту. Олексій Андрушкевич, Станіслав Капралов, Ілля Кондратенко. «Деталі».